краще дарувати не матеріальні подарунки, краще дарувати можливості, краще дарувати вихід у світ. Тим більше, якщо ти з маленького містечка, то отримати ті зв'язки, той нетворкінг набагато важче. Це дуже хороший досвід спробувати зробити ось такий сюжет і отримати фідбек від досвідчених журналістів. Проект «Репортер» став для мене таким сильним мотиватором рухатись далі, тому що ти знайомишся із досвідченими журналістами і бачиш, як їх шлях теж починався з маленького. Я відчуваю, що після цього проєкту, після практики у Києві, я стала більш медіаграмотною. Медіаграмотність – це вміння критично мислити, аналізувати інформацію, яку ти сприймаєш, та вміти висловити не тільки свою точку зору, а висвітлити саму проблему.